12 жовтня 1921 року був виданий указ на відкриття гімназії у місті Хуст. Тоді на навчання зарахували 67 учнів, а директором призначили Василя Солінчака. І от цього року Хустська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер 1 імені Августина Волошина відзначає свій 100-річний ювілей. Саме велика заслуга цієї школи, за останні 3 роки ми наростили дітей, які захотіли вчитися в цій школі. 3 роки тому назад училося 350 дітей, а зараз ця цифра сягнула 750. Це свідчить про хороший менеджмент вчителів, що дітки йдуть до вчителів, вони хочуть вчитися і хочуть здобувати тут освіту. Зі стін цієї алма-матері вийшло дуже багато професорів, вчених, педагогів, лікарів, юристів, багато людей, які зараз працюють на теренах України, Закарпаття, міста і за її межами. Це одна з кращих шкіл у нашому місті. Одним із випускників, якими пишається Хустська школа, є народний депутат України Валерій Лунченко, який завітав на 100-річний ювілей рідної школи. Перші переломи, перший вибитий зуб – все відбувалося в стінах цієї школи. Ніколи в житті не ставив собі за ціль досягнути якоїсь вершини в політиці. Але доля кинула мені такий виклик, і моє життя пов'язане частково з політикою. І я, маючи таку нагоду, щиро хочу докласти всіх зусиль, аби в твоєму місті, в твоїй школі тобою пишались. Я би хотів в цей прекрасний день всім вам побажати, щоб ви були у всьому перші. Щоб школа завжди була у всьому перша. Щоб випускники цієї школи завжди досягали перших місць найвищих вершин. На честь свята у школі підготували цікаву концертну програму із виступами учнів. Тут і танцювали, і співали, і вражали авторськими віршами. Твоє моє серце між дитиною пташкою б'ється, а в руках твої єдиний я тому. Хай наша доля, радістю зігріта, веде нас у щасливе майбуття. Учителям і школярам многая літа, а першій школі ще 100 літ життя. До присутніх на святі також звернулася і Олеся Калинич, яка завітала не з пустими руками. Управління освіти також має для вас подарунок. Правда, вручимо його не сьогодні, а трішки пізніше. Це проєктор і інтерактивна підлога. І на першому поверсі, або де ви вирішите, у вас дуже зручне місце для того проєктора і інтерактивної підлоги, щоб на перервах ваші діти могли розважатися і навчатися разом. Ну і, звичайно, на заході грамотами та нагородами відзначили тих, хто вніс великий вклад у розвиток освіти та, зокрема, Хустської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 1 імені Августина Волошина.